Всім привіт! Вам Рома та вами, зараз будемо грати в Rayman приключення. Ну, я грав, давайте. Так. Не лагати. Я вже попереджую. Ага, наш собі приключення будуть. Пипец. Пустить. Пипец. Так. Пройдите по екрану, щоб почати. Просто нажати. Від антилопи стрибає. Ой, грянувся сильно. Оцак треба. Блін, що? Так. Добігай, добігай. Потрохи вигнати той шар. Єсть. Ще раз і нас тут пішуду, циклоп. Лучок. Це наш лучок. Лучок. Лучок, привет! Це лучок. Ясно. Пучок. Так, лучок наш. Лучок. Вот. Держите. Давайте. Сюда. Держивайте, да. И сюда. Погнали. Блях. Блин. А, это треба нажать, забыл, я думал, такое, я забыл. Пип. Пип. Блин. Нет, нет. А. Во, есть.
Qué misión. Y es dentro, ¿viste? Y todo. Блин, я не прыгну. Блин, забываю, я такое роблю, что я треба такого нажать просто. Так. Побили. Блин, бачите, знову так роблю. Нафиг. Насовний раз прыгну, попробую. Попробую прыгнуть. Нафиг подскокну же. Нафиг. И то-то. Блин, снова забываю. Просто забываю. Напросто. Так. Бежи, типулина. Так. Пиу. Простреляем пиу. Я контролю скажу, пипец. Блин, наново треба. Бед, що за людина? Без котеняка якась. Пі. Уве, єсть. Робив свою справу. Попробую зараз прыгнути от кого на це. Щось буде. Блін, пропрыгнув. А я и то я попрыгну, уже получится. То напевно разбьете. Тоже так само. Та-та-та-та-та-та-та-та. О, привет! Удерживать. Ты удерживайте. Ну і на тому буде все. Всім дякую за просмотр. Ви були на каналі Рома ТВ. Підписуйтесь, ставте лайки. Ну, всім пока.